На 6,5% більше, ніж у 2013-му, у минулому році надійшло грошей до державного бюджету. На 7,5% більше поповнилися у порівнянні з минулим роком і місцеві бюджети на Тернопільщині. Платники Тернопільщини забезпечували надходження платежів до бюджетів всіх рівнів, забезпечували в повному обсязі, декларуємо те, що ми перевиконали плани виконання. За це щиро відверто перед ними треба зняти капелюх, якби його носив. Ми їм вдячні в цьому. На 150 перевірок менше провели податківці у 2014 році. Всього їх було близько 700. Майже 20 кримінальних проваджень направили в прокуратуру працівники податкової міліції. Начальник фіскальної служби у Тернопільській області зауважив, побільшало роботодавців, які легалізували своїх працівників. Ми знаємо, що багато людей є неоформленими, що заробітна плата показується на меншому рівні, ніж вона є фактичною, це зрозуміло. Шляхом роботи за 2014 рік виявлено 883 необлікованих найманих працівників. Це вже більш до фіскальної сторони моєї доповіді перед вами. В результаті проведених заходів до органів прокуратури передано 34 справи та 29 справ до інспекції праці. Майже півмільярда гривень до державного бюджету направила і тернопільська митниця. Загальний товарообіг у 2014 році склав 645 мільйонів доларів. Партнерами Тернопільщини у минулому році стало 6 десятків країн. Найбільше, скажімо, відстежується торгівля все-таки чи активізація з європейським співтовариством, з Російською Федерацією чи країнами СНД ми відслідковуємо спад порядка 12%. І що стосується саме експорту товарів, то за вартістю саме здебільшого здійснюється до країн саме до Європейського співтовариства. Найбільше це Польща, 69% експорту. Кінець 2014 року приніс українцям багато змін у податковому законодавстві. Зменшення видів податку, продовжено військовий збір, змінено податок на нерухомість та інші. Про ці нововведення дивіться у матеріалах наших журналістів у наступних випусках «Провінційних вістей», а також на сайті ТВ4.